Молоді – зелене світло. Перший обласний форум молодіжних рад у рамках програми «USAID Добре» зібрав представників 14 територіальних громад регіону. Обговорювали зміни, що відбулися в молодіжній політиці ОТГ за останній рік співпраці з програмою. Аналізували, який він – молодіжний працівник в громаді, та обмінювалися досвідом успішних проєктів. У планах створити коаліцію молодіжних рад області та налагодити їхню взаємодію. Вдобре, пояснюють, для багатьох голів ОТГ активна молодь – дивина, адже й досі працюють стереотипи, нібито на думці молодого покоління – лише розваги. Є речі, які дуже прості, очевидні, але не завжди є в наших громадах. Для того, щоб працювати з молоддю, мають бути люди, які працюють з молоддю, і це не обов'язково сама молодь. Тут вже не залежить від віку. Але ті, хто працює з молоддю, мають мати певні компетенції і розуміння. Ось цьому ми навчаємо цьому розумінню і паралельно формуємо таку систему молодіжної роботи, щоб вона могла продовжуватись, навіть коли програма «Добре» не буде працювати вже в цих громадах. У молодіжних радах об'єднаних територіальних громад пояснюють, вдобре повинні бути різновікові фахівці. Це дозволить розширити діяльність. За останній рік в ОТГ партнерах спостерігають різні підходи до формування рад та їхньої взаємодії із місцевою владою. Наша молодіжна рада з 2016 року існує, тому у нас вже налагоджена співпраця. І навіть до такого, коли у нас ще не було молодіжного простору, ми приходили до сесійної зали, там де засідання, ми постукали, голова, о, це наша молодіжна рада. Всі збираються і виходять, бо прийшла молодіжна рада. Вона завжди підтримує наші проекти, у нас є співфінансування. Ми вирішили, що молодіжна рада – це є 7 лідерів, які очолюють 7 напрямків роботи. Спорт, організація заходів, волонтерська діяльність, хендмей і так далі. Тобто медіа-команда в нас своя також. І 7 кураторів, які очолюють ці групи. Тобто таким чином ми поєднали взаємодію різновікової молоді.